Мешканці Одеси та області відчули відголоски румунського землетрусу. За даними Головного центру спеціального контролю Національного космічного агентства, в ніч на 31 січня зареєстровано поштовхи магнітудою 5,1 бали на території Румунії. Від сусідньої країни явище розповсюдилося і на Одеську область. Осередок коливань земної поверхні залягав на глибині 120 кілометрів. Поштовхи відчувалися у радіусі 250 кілометрів. Явно не обошлось без серьезных последствий, но землетрясения с магнитудой 4-5 в Румынии, они для Одессы совершенно не опасны. Они доходят уже затухающим, поэтому вот я, например, спал, и это землетрясение просто не почувствовал. И те, кто жили на первом этаже, допустим, они тоже вряд ли почувствовали эти землетрясения. Чем выше мы находимся, допустим, на 12-16-20 этаже, вот там это землетрясение можно было почувствовать более серьезно.